люди починають думати, ну от можливо війна завершується, або буде припинення вогню, а далі я собі повернусь до своїх справ, я буду займатися якоюсь цивільною професією, буду думати там про якісь справи. Я точно не буду думати про те, що завтра війна може поновитися. Чи там через рік, чи через 2, чи через 3, чи через кілька місяців, ми не знаємо точно коли. Але може поновитися. І на цьому тлі виникає певний стан в суспільстві, коли здається, що виклики пройшли, можна повернутися до цивільного життя і все нормально. Звичайно, до цивільного життя колись багато хто повернеться, це зрозуміло. Так час влаштований. Але навіть повернувшись до цивільного життя, ми не зможемо фактично не відповідати на ті виклики, які є. Тобто все рівно підготовка населення до національного спротиву буде одним із пріоритетів нашої держави.